Поліцейські розшукали 16-річного хлопця, який зник безвісті. У поліцію Слов'янська звернулась місцева жителька, яка повідомила про зникнення сина. Хлопець навчався в училищі і проживав у гуртожитку. І в той же день він на заняттях не з'явився, а телефон його був вимкнутий. Відразу поліцейські почали опитувати ймовірних свідків. В результаті чого правоохоронці з'ясували, що в день зникнення підліток зняв гроші зі своєї банківської картки і поїхав до Харкова. Втім, 5 місяців він жив та працював в сусідніх областях – Харківській та Запорізькій. Надоїв контроль взрослих. Захотілося пожити самому, думав, це буде легко, зможу знайти роботу, жилье. Ну і вирішив уїхати, нікому нічого не сказав, як уїхав в другий город. Оказалось, це весьма тяжело, так як перше время було нормально, хорошо, так як були деньги. Хлопець зізнався поліцейським, що він дуже жалкує про такий вчинок і пообіцяв обов'язково повернутися до навчання. Так як у мене не было денег, и мне хотелось покушать. Приходилось работать на рынках грузчиком, делать тяжелую работу. Но этих денег хватало лишь на еду. З початку року до поліції надійшло 25 повідомлень щодо розшуку неповнолітніх осіб. Діти були знайдені. Важливо зрозуміти, що розшук дитини, вилучення її з вулиці та повернення до нормального життя є обов'язком не лише поліції, але й кожного громадянина. Якщо ви побачили дитину без нагляду, яка жебракує або звертається особисто до вас по допомогу, не будьте байдужими. Запитайте в неї, що з нею сталося, і обов'язково зателефонуйте за номером 102.